Христос рожденний! Слава рожденному, слава вам, ваші відважні воїни, і слава Україні! Сьогодні нам дуже трепетно, тому що, напевно, за ці дні ви для нас найцінніша публіка, найцінніші глядачі. Вітаємо в рамках нашого різдвяного фестивалю «Колядана Майзля» в храмі Царя Христа наших дорогих сімей героїв України. Вітаємо їхніх діток. Вітаємо наше відважне військо, наших воїнів, які прибули щойно із поля бою, ваші овації. Всім тим, хто береже нашу Україну. Щиро дякую вам, наші відважні хлопці, низький уклін за те, що ми сьогодні можемо колядувати, можемо посміхатися і мати хоч крихту радості в цьому житті. Щиро дякую, низький уклін і слава нашим героям. Наші відважні матері, сили вам! Яких би ми прекрасних віншувань і слів сьогодні не добирали, все одно їх буде замало. Щоб висловити всю ту вдячність, все те неймовірне тепло, все те світло і всю ту турботу про вас. Сьогодні наша коляда засвідчує, що ніхто не забуде, що все не даремно. І найменше, що ми можемо сьогодні зробити для вас, це прислужитися своїм талантом. Світити своїм талантом у ваші серця, щоб у вас, дорогі матері, додалося сили, а у вас, відважні воїни, більше відваги. Тому для вас сьогодні колядує наші митці, наші педагоги, які в ці нелегкі часи вкладають свою любов у наших діток, вкладають це цінне, що заради чого ми боремося, ту культуру прививають з малого дитинства. А в вільний час від роботи вони також збираються для того, щоб робити благочинні концерти, щоб допомагати нашим відважним воїнам. Та найважливіше – підтримати бойовий дух. Для вас колядує інструментальний квартет викладачів дитячої музичної школи номер 1 імені Миколи Лисенка «Ембер Кватра».
Дякую. Хай мир приходить в кожну хату, і доля щедра, і багата. Нехай прокинеться земля без сусіда москаля. Нехай вас Бог благословляє. Христос страждає. Дякуємо нашим колядникам, а вам дякуємо за те, що ви так гарно їх вітаєте. Сьогоднішній концерт відбувається в рамках 14-го Різдвяного міжнародного фестивалю «Коляда на Майданах». Організований він Департаментом культури Івано-Франківської міської ради в особі пані Надії Лавріни-Загурської, вашої овації, їй за те, що вона дбає про це. Також нашу коляду всі ці роки, і, зокрема, ці концерти, які започатковані ще тогоріч, підтримує наш мер. Тому прошу до слова, пане Руслане, ваш мер Івано-Франківська, а також настоятель цього храму, отець Артемій. Христос рождається. Декілька місяців перед колядою в організаторів виникло фундаментальне запитання, чи проводити цього року фестиваль чи ні. Адже військові обставини, агресія, окупація, смерті, еміграція змушують людину сумувати, плакати. Здається, немає місця для радості. Але переміг здоровий глузд і християнське мислення. Пророк Давид, який є автором найкращих месіянських псалмів, він дуже часто зображений разом із гуслями, прославляв Господа музичним інструментом, прославляв його співом. Він молився за свою державу, за свій народ співом і навіть танцями. Не хто інший, як Давид. Він найбільше спричинився для ізраїльської держави. Це він здобув Єрусалим, він поширив це царство, він його укріпив, він уклав найкращі союзи із сусідами. Розумів, що є два шляхи для розвитку держави. Це молитва перед Богом і праця, оборона. Тому
організатори вирішили, що концерт буде, фестиваль буде. Він буде не задля нас самих. Мистецтво задля мистецтва, як вартує, але в даному випадку цього року, якщо фестиваль був, то тільки заради наших військових. Заради наших людей. Тих, які тут перебувають, Івано-Франківську, по області, в Україні. Тих, які виїхали з України. Цей фестиваль для них є, не мов би, тою ланкою єдності, які тут були. Він поєднав те, що неможливо поєднати іншими способами. Ну і найважливіше для наших хлопців на фронті. Бо вони також корелюють. Вони, що ходили тут до храму, вони там моляться. Тобто та віра перейшла з одного місця на інше. Тому всі ці дні, це дні не просто веселощі, це дні молитви перед Богом задля нашого народу. Тому сьогоднішній концерт – це особливий для наших воїнів, для їхніх батьків, дітей. Це їм, як сказала наша ведуча, шана і подяка і хліб. Бо Давид не лише молився, але він і воював. Він захищав разом зі своїм військом. І не одна сотня погибла. Власне, та любов до держави, до народу визначається, чи народ може віддати своє життя. Це війна є прикладом, що ми гідні цієї землі, що це і наша земля, це і наша мова, культура, наші традиції. Ми за них готові воювати, ми їх готові захищати. Це на чому ми ростемо. Тому дякую всім вам найдорожчі, батькам, дітям, військовим, що ви воюєте задля культури. Бо культура виражає душу народу. Без неї немає народу. Напевно, ніхто не воює для якогось заводу, чи він потрібний. Але це і душа. Тому щиро вам за це спасибі. І віримо, що ті дні наших молитов, наших порядок будуть почуті Господом. Що прийде той день Воскресіння. Обов'язково прийде день перемоги. Христос рождається. Христос рождається. Чесний очі Артемій, настоятель цього храму. Дорогі наші рідні, наші герої, які віддали своє життя за нашу українську державу. Дорогі наші воїни з Національної гвардії, представники Збройних сил України, представники інших підрозділів, які захищають українську державу. Насамперед хочу від імені громади Франківської щиро вам подякувати і низько вам вклонитися за те, що ваші діти і ви захищаєте українську державу. Дійсно, коли ми думали, чи робити цей фестиваль, були сумніви. Але молитва творить дива. Молитва – все в волі Божій. І тому для нас дуже важливо, що Коляда на Майданах сьогодні відбувається. Що другий рік поспіль ми маємо можливість робити цю Коляду для родин наших героїв, для військовослужбовців. Бо ми віримо, що поруч з іншою зброєю є невидима зброя – це молитва. Молитва, яка творить дива. Я вірю в це, і я знаю, що Божа Матір нам і Господь нам допоможе, тому що за нами правда. Ще раз вам хочу щиро подякувати. Подякувати за чин, за захист. І нехай уже наступний фестиваль Коляда на Майданах у нас все-таки буде з перемогою. Низький уклін, і Христос се рождає. Слава Україні! Достатньо тільки побачити нашу маланку, щоб ворогу налякатися. А що ж говорити про наших відважних воїнів? Для вас сьогодні колядують ті, що надихають вас найбільше. Ті, заради кого ви боретеся. Наші
Діти, вітайте фольклорний ансамбль дитячої музичної школи номер 2 імені Василя Барвінського з дійством Маланки, керівник Іван Нажива. Перестаньте забувати.
Щедрий весь у вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб вам було доволі і в коморі, і в стодолі. Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівку принести. Та це наша коза, постійте її попрійте, бо вона вже змерзла. Але вона у нас така гарна, така розумна, така весела. Тук-тук, так жито сім куб. А продайте мені? Ну, купуй, якщо є гроші. Ну, майже молода, дає відро молока. Дай. Відро. Ну, дай я їм. Пасі, ну, купуй. Чи пасі, покажи гроші. Гроші? А вам гривні? Чи гуля? А, чи є? Пироги вилазьте з печі, наливайте свини.
добрий вечір, щедрий вечір, мати України. Дякую вам щиро за ваш гарний виступ, і ви маєте пам'ятку участі у цьому 14-му фестивалі «Коляді на майстрах». І вже запрошую наступний рік. Мені так сподобалося, так що наші воїни мають за кого воювати, власне, вони воюють за таких діток, за наше майбутнє. Фольклорний ансамбль дитячої музичної школи номер 2 імені Василя Бердинського. Важливо колядувати разом, колядувати із нашими дорогими сім'ями, щоб ми пам'ятали ціну нашої коляди. Пам'ятати і колядувати разом із нашими воїнами, тому що колядуючи разом із вами, ми тут стаємо сильнішими. Колядувати разом із нашими хористами, тому що в їхній коляді пробуджується світло надії, і наша коляда стає гімном. Гімном нашої перемоги. Для вас колядує парафіяльний хор «Надія» Церкви Царя Христа отців Василіан, керівник пані Леся Чорній.
Thank you.
Парафіяльний хор «Надія». Я дякую нашому хорові. Він був заснований тоді, коли церква виходила з підпілля. Вони бачили одну перемогу і вірю, що вони побачать ще другу перемогу. Тому щиро вам за це спасибі. І ваші пісні ви обов'язково заспіваєте в цей радісний день. Дякуємо вам за таку патріотичну коляду, яка впевнена надихне наших відважних воїнів на боротьбу. Дякуємо вам. Сьогодні нам всім необхідно світло. Світло наших сердець, світло нашої любові. Щоб ми тим своїм внутрішнім сяйвом могли зігріти один одного. Щоб ми тим внутрішнім сяйвом могли подякувати, освітити наші нелегкі часи. Впевнена, що невдовзі зійде Вифлеємська переможна зоря над нашим народом, тому що його доля у ваших мужніх руках. Сьогодні для вас колядують найкращі дівчата Івано-Франківська, які несуть своєю колядою гармонію у наші серця. Вітайте, для вас колядують викладачі дитячої музичної школи номер 1 імені Миколи Лисенка, вокальний ансамбль «Гармонія», керівник Надія Євенко. Thank you.
ангел торкнеться вас ніжно крилом, огорне вам серце блаженним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім. Thank you.
Відчиняйте двері, ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих нових літ. Чоловік собі ліг вже спати, і прийшов до нього приятель серед ночі і каже, позич мені те і те. Але тому що, каже, я і жінка, і діти біля мене не хочу вставати. Але, каже, тому що він був настирливий, встану і дам йому те, що він просив. Подібно, стільки колективів так просять вже Бога цієї перемоги нашої. Я вірю, що Бог точно вже смилується і дасть нам цю перемогу. А вам дякую за це стукання до нашого Творця. Ми, українці, направду щасливі у Бога, тому що маємо стільки охоронців, охоронців небесних, наших архангелів, ангелів, наше небесне воїнство, охоронців земних, наших відважних воїнів і охоронців прекрасних, які боронять нашу культуру. Всі ви разом надаєте нам Крим, надаєте переможного лету нашій батьківщині. Для вас колядує молодіжний хор Крила Народного дому села Угорники. Керівниця пані Мар'яна Лопічук. Oh!
всіх тут багаті. Мир і спокій в Україні. Христос воскресе! Oh.
молодіжні хлопці народного дому самооборони. Крила – то не лише атрибут ангелів, але також можуть бути і людей. Слухаючи ваші колядки, наші воїни також виростають крила. Вони принаймні підійдуть звідси окрилими, тому вірю, що ваші колядки також дадуть їм ті крила боротися і літати. Щиро дякую. Дивлячись на наших відважних воїнів, одразу за вашими плечима постає жінка. Мама, дружина, донечки, саме вони вас підтримують, надихають, саме вони є тим надійним і сильним тилом. Сьогодні в нашому храмі є одна із таких мам. Мама Зоя, син якої служить зараз, ми не будемо називати імен і прізвищ заради безпеки, але я хочу надати цій мамі слово, тому що вона написала вірш для свого сина, для підтримки, і впевнена, що цей вірш підтримує і вас. Я з Луганщини, і син мій також, але боронить зараз Донеччину. І я, як ніхто, скажу, що Україна єдина, тому що, приїхавши за 1500 кілометрів, ми знайшли для себе тут з донькою другий дім. І хоча нам дуже важко, але я горда тим, що мій син з Луганщини захищає Україну. Я написала йому... Я написала йому вірша, а я думаю, кожна мати те саме відчуває і могла б сказати своєму сину. Борони, мій сину, Україну від навали орків ворогів. Борони, а я в думках полину Господу, щоб ти в бою вцілів. Будь незламним, хай Господь дасть сили і віри у прекрасне майбуття. Ну, а я молитимусь, щоб сили, щоб зберіг здоров'я і життя. Сину мій, чи знала, чи гадала, що спіткає доля нас лиха? Мужнім будь, хоробрим, заклинаю, хай тебе надія надиха. Ти борониш гідність, віру, волю, все, що перемогу принесе. Ти воюєш за найкращу долю, хай тебе моя любов спасе. Знаю я, чому ти там, ти знаєш, важко та не соромно мені. Гордість біль мою перемагає, там, де треба ти, коли земля в вогні. Честь і слава тим, хто захищає, хоч матусь додасться сивини, буде нездоланна Україна, доки в неї є такі сини. Дякую вам за ваші дорогі. Дякую своєму сину, дякую всім вам, синочки дорогі. І найкраще наше побажання, саме найзавітніше, щоб ви повернулися живими, здоровими, неушкодженими і з перемогою. Низькі вам уклін. Наша Україна буде нездоланна доти, доки є у неї такі сини і такі матері. Сьогодні для вас, дорогі матері, щоб втішити ваше серце, колядує вокально-інструментальний ансамбль викладачів дитячої музичної школи номер 2 імені Василя Барвінського. Керівник Іван Межбак.
землю траву, траву цвітом, дерево-листом, покрив всіх газдин та й газдів щастям, здоров'ям, довгим віком, усіким багатством, що синині в Бога попросити, то най вас обдарує стократ, стократ. Христос це рождає. Ніжна ти прийде, зорі в небі сяй,
Просимо вас тими святами, щоб ви їх файно відпровадили. До Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння і на другий рік, поки Пан Біг дозволив вік. Христос ся рождає. Слухаючи ваші колядки, мені чомусь згадався батьківський дім.
Точно майже як моя мама колядувала. Знаєте, коли в житті ми виносимо все з дому. Тому найрідніші, напевно, ті колядки, які ми чули вдома, навіть коли хлопці, напевно, в окопах ще воюють, їм пригадується на святий вечір, що рідний дім, ті колядки батьківські. Тому дякую вам, що ви нам такі дали гарні спогади, теплоти вдома. І віримо, що наші захисники повернуться до своїх осель живі і здорові. Щиро вам спасибі. Концерту «Взірець хорового співу». Колектив, який так достойно і гідно представляє Україну за її межами. З перших днів повномасштабної війни керівник цього дивовижного хору захищає нашу батьківщину там на фронті. І доки він там боронить нашу землю, його хористи боронять культурний фронт, тому що ворог намагається не тільки захопити наші території. Він намагається знищити все те, що ідентифікує нас як націю, як українці. Для вас колядує муніципальний камерний хор «Галицькі передзвони» міста Івано-Франківськ. Керівник заслужений діяч мистецтв України Ігор Дем'янець, хормейстер Ярослав Ткачук, концертмейстер Владислав Пірус. Oh!
Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Хто у болі, хто в неволі, в далекій Сибіру, свої голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за те Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на довгі літа. Христос! Thank you.
біда хай загине, худібка, вчилка, найся кохають, грати в огні. С-300, нехай вас минають, і втім пам'ятаємо, що українськими діти і в єдності маємо навіки злучитись. Не жертвість сваритись, а мирно любитись, козацькою славу і честь боронити, і по закону Христову жити. Христос це рождає!
Муніципальний таборний хор галочки «Перезвони». Я так чую, що ваш переспів чи передзвін чути не тільки тут, в Франківську, але вже і до Австрії дійшло, і до Великої Британії чи до Штатів. Але найважливіше, щоб вони дійшли, власне, до Господа, щоб наша вся Україна була звільнена від окупантів, і ви заспівали вже той величний гімн перемоги. А за це вам велике і щире спасибі. Сьогодні цей концерт показав на його нашу єдність, єдність наших воїнів, народу, наших сімей. Сьогодні ви наші сім'ї. Ми всі віримо, що Бог почує наші молитви, і обов'язково ми разом всі тут, у цьому храмі, здорові, живі, заспіваємо гімн перемоги. Ми сподіваємося, що наша коляда пролила трішки світла і сяйва у ваші серця, а для того, щоб трішки засолодити сьогоднішній холодний день, вас очікують по завершенню цього концерту скромні солодкі подарунки. І перед тим, як ми відпустимо всіх вас у найбажаніше товариство вашої сім'ї, хочемо всі разом на прославу Бога і на прославу нашої України разом заколядувати.